Однак перемогу українці здобувають вкрай дорогою ціною. На жаль, знову маємо трагічні звістки із фронту. Ряди Небесного легіону поповнив волинянин Володимир Дацюк, 33-річний захисник із села Кричів Литовецької громади, до лав Збройних сил України вступив у перші дні повномасштабного вторгнення. Боронив незалежність і боровся за майбутнє нашої країни. Однак 22 квітня 2023 року життя Володимира забрала жорстока війна. Також стало відомо про смерть волинянина Віктора Насіковського. У 2013-14 роках він працював в органах прокуратури Волинської області, а з початку війни у 2014-му Віктор обіймав посади вже у військовій прокуратурі. Захисник запам'ятався усім як порядна і світла людина та відданий своїй справі професіонал. Не залишався осторонь, коли розпочалося й повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Останній бій прийняв поблизу Бахмуту. Серце Віктора Насіковського перестало битися 21 квітня 2023 року. Трагічна звістка надійшла і в Любешівську громаду. На Донеччині загинув житель села Деревок Віталій Макарчук. Його життя обірвалося 22 квітня на Донеччині внаслідок мінометного обстрілу. На Донеччині також загинув житель Луцької громади Андрій Черевко. Він служив командиром гірсько-штурмового взводу. 23 квітня 2023 року він під час виконання бойового завдання в районі Хромового він загинув. І війна, на жаль, забрала життя ще одного лучанина. Михайло Федорович боровся за наші землі на Луганщині. Біля населеного пункту Діброва, виконуючи бойове завдання, він загинув. Ми ж висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Герої не вмирають. Вічна шана і пам'ять нашим захисникам.